Узбережжя Азовського моря – найулюбленіше місце для прогулянок маріупольців. У перший день посиленого карантину любителів весняного сонця довелося розганяти поліцейським на катері. З гучномовців копи пояснювали про штрафи. Знаходження на прибережних зонах заборонено. В зв'язку з посиленням карантинних заходів. За невиконання цих норм передбачена адміністративна відповідальність. Порожні вулиці, поодинокі перехожі у масках. Так виглядає Луганщина. Поліціянти у спеціальних захисних костюмах, масках та окулярах біля парку відпочинку. Вхід дозволяють лише власникам собак. Вигулять собаку, побігати з ній. Йому ж треба активність та хаски, бігова порода. 4 рази діти. Але ми стараємося поменше. В Одесі нові обмеження хвилюють далеко не всіх. На дитячих і спортивних майданчиках велелюдно. Люди навіть кидаються у бійку, почувши запитання про порушення карантину. Так, звісно, але вам не покажу. Конечно, я представляю телеканал. Вы находитесь в общественном месте. У великих крамницях на вході дезінфікуючі засоби і рукавички. Охоронці вимірюють температуру, відвідувачів і контролюють дотримання масочного режиму. Водночас стихійної торгівлі карантин не припинив. Загалом в Україні за порушення карантинних заходів за день поліція склала 192 адмінпротоколи. Від сьогодні надійшло вже 1200 таких повідомлень. Це в основному пов'язані з знаходженням осіб в заборонених зонах, на спортмайданчиках, зонах відпочинку, парках, в тому числі порушення карантинних заходів в магазинах, супермаркетах, знаходження людей без масок. Найбільше неслухняних у Дніпропетровській, Львівській, Одеській областях та у Києві.